Я чекала ЗСУ. Чекали ЗСУ в роботи? Ну а як? Можливо, думаєш, як ти здохнеш і всяке таке. Дуже тяжко. Навіть не доїхали до місця евакуації, вже туди почали обстріли. Тільки подивіться на цей Доїжджаємо там до першої траншеї, там 20 метрів до неї, і ми підриваємося. Що вас мотивувало долучитися до Збройних сил? Ну, що мотивувало? Мотивувало те, що якщо не я, то підуть мої діти. Дороге любе товариство, їдемо на Запоріжжя, де будемо знімати на Мелітопольському напрямку людей, які займалися деокупацією доволі великої території, але серед тої території лише один населений пункт, який називається Роботине, звідки декілька тижнів тому було багато відео, як власне звільняли його і ставили там прапор, і евакуйовували цивільних, і ми спробуємо поспілкуватися з людьми, які безпосередньо до цього були причетні. Розкажи, як починалося? Ти взагалі тут, на цьому напрямку, від початку контрнаступу, так? Ну, виходить, ми заїхали в травні сюди, а потім в червні почалася, ті перші спроби штурму. Ось. Просто вийшла така ситуація, що в мене спеціалізація на крупному калібрі кулеметів, там Браунінг, ДШК. Ось, і нас залучали вже там після як підсилення для піхоти. От. І це вийшло так, що в мене тоді перший мій захід був, мені здається, в середині червня. Я по датам не скажу. Здається, 15-го ми зайшли, а 17-го вийшли 3 дня. От. Захід куди? Ну, на позицію нашу першу, куди ми мали прийти. То, звісно, то, що я кажу, що це от такий контраст. Ти наче там якісь речі, ти там готуєшся, до щось морально себе доводиш, там, можливо, думаєш, як ти здохнеш і всяке таке. А потім, коли ти попадаєш в цю ситуацію, ти просто такий, як, все йде в само по собі просто. сталкер, чесне слово. В тебе позивний активіст, так? Да. Чому? Позивний активіст, він, взявся, що коли був Майдан, була така одна панянка, не буду говорити за її ім'я, вона нас, підписала на двіжуху в Вінниці. Був тоді офіс якоїсь контори, яка займалася, це я зараз розумію, що це блудняк, такий тупорельський, але, я молодий, дурний, непросвітлений в цих питаннях. Вона каже, хлопці, компанія займається тим, що продає домофони, виходить людям в будинки, але це контора російська. А як же ж російський, не качнуть його. І ми, підписалися, приходимо туди на офіс, там приїжджає потім якийсь блатний браток і починає качати, хто ви такі. І виходить такий комічний сюжет виходить. Він мене питає, хто я, а я кажу, я активіст. І, цей фрагмент на цю ситуацію робив розбор Шарій. И Шарий, на репиде поставил, вы только посмотрите, как этот маленький мальчик, когда у него ставят простой вопрос, кто он такой, и он 3 рази активіст, активіст, активіст. І воно, з того часу понеслось. Що мене навіть сусід впізнав, такий каже, чувак, що ж ти так? От. І воно з того часу і понеслась ця двіжуха. Буде затягнути. Я активіст на зв'язок. На зв'язку активіст. У нас, походу, є один нюанс. Нашу конницю, походу, підбили. Плюс. Просто те, що я для себе зрозумів за весь цей час, і спостерігаючи ці всі історії, і слухаючи, що там хлопці розповідають, в стрілковому бої
наші пацани, типу, розвалюють, типу, москалів нормально. Типу, у нас піхота кінчається просто на металоломі, цьому небесному і дронах. Ну, бо, типу, з цим реально срака. Я, чесно кажучи, таке враження в Battlefield попав, тому що це був рубіж. Там просто кожну годину або пів от прилітає або Mavic, типу, відкоригувати артилерію, або FVP, щоб когось, типу, завалити. Ну і, типу, це був такий нормальний двіж, що можна було просратися. Побачимо, що по БК. Може, це воно є. Ми ж в тому районі, що там подивитись? Чеконіться на місці. Повтори прийом. Активіст. Ми в тому районі, що подивитись прийом? Піднімись чуть-чуть північніше і знайди мене. Я тут в цих хатах. О, це напевно ти зараз зліва біля... Правильно? Це не ти. Як відбувалася операція по звільненню роботи, що ти безпосередньо бачив? Моє знайомство з Роботиним, виходить, в мене мій, челендж почався на чому. В мене командир взводу поїхав в відпустку, і я типу за старшого залишився. Бо у нас хлопці там деякі на лікуванні, когось хтось має списуватись, хтось обмежено придатний, і їх переводять. І я типу маю стати головним сержантом взводу. І я виходив зі своїм колегою. Ми з ним хотіли пропланувати маршрут, бо бувають просто проблеми, коли Бредлі не може під'їхати туди до позицій, іноді доводиться виходити пішки, і якщо що, можна під'їхати на машині. Ну і ми з ним домовляємося, що ми вдвох поїдемо в Роботино, проб'ємо дорогу. Попередили своє керівництво, ось. І ми так перший раз заїхали туди. Першу посадку проїхали. От тут повинна бути перша посадка. Буде на перехресті. Все, плюс. За перехрестям, да, вона? Так, там прямо. От воно і є. Стріляє? Та ні. Так подивилися, розвернулись так собі спокійно, і уїхали. А наступні рази то вийшло так, що другий раз я їхав на квест, тоді оце з 3-я рота, там де командою, вони штурмували одну частину лісу, закріплялися там, і вони взяли в полон 6 росіян. І ми цих 6 виводили, і потім вже в пікапі їдемо. А я такий кажу, а ви злого знаєте? А вони такі, да, где-то пропав. А я кажу, да, то ви скоро побачитесь, він уже з нами. Він такий, З одного блокпоста. Все хорошо, пацани, все нормально. Та й кепку на ціні дай. І що нам натягнув? Міри безпеки. Щоб обратно в штурм відправити. По цій дорозі вже накатані, їхало вже там 3 дня ті машини. І нічого не передбачало біди. І в мене до сих пір є це відео, з моменту, як ми проїжджаємо Роботине, доїжджаємо там до першої траншеї, там 20 метрів до неї, і ми підриваємося на противотанковій міні. І після того такі, зашибісь. Висадились, водій там машини, виходить Рева, у нього позивний балдежний чувак і його напарник Мальфар. Вони одразу відкрили люк, ми з нього вилізли, вийшли на штаб, нирнули в траншею, там вирішили, що екіпаж знімається, а ми з цим совою залишаємося, чекаємо, що нам далі скажуть, бо треба цих типів забрати. От. Це вже другий мій заїзд. А третій, це 4-й, де в мене такий трошки контент почав з'являтися, то це вже по своїй спеціальності
домовилися з замкомандиром батальйону, генієм, що ми попробуємо попрацювати. Типу. Не треба? Єсть. Я активіст. Готові робити роботу. Як прийняв? Давай, по перехресті, активіст, є. Плюс-плюс. Ми коригуємо, Плюс-плюс. Перша партія пішла. Пацани, погнали! По перехрестю, туди, як і говорили. М'яч до стовбами. Лисий, кажи ногу. Ви хуй... Давай. Це одиничка. Ми виставились там, коротше, відпрацювали в той день. Нас не спалили, але виходить, у нас був момент, що мені здається, що нас спалили, коли ми ходили до машини, додаткове БК забрати. Тому що ми такі біжимо туди і просто в те місце починає тнувати. Ну давай подивимося, чи все окей. А, ні. Похуй, ну вона їб... Стопудово. Почали просто навалювати безбожно. Ми думаємо, все, залишились ми без машинки, бо це пікап волонтерський. Ми такі на нього молилися, бо там в мене є товариш Лисий, він прям на нього молиться, так, моя машинка хороша, Лисий, помахай ручкою. Його не видно, вона не подобається махати. Махай ножкою. Реально, вийшла така ситуація, що ми це відпрацювали, прям круто. Там всі довольні. Хочемо зніматися, ми приходимо, а у нас виходить, повибивало задні вікна, фігня, і колесо одне переднє спущене. А виходить, з собою взяли 2 запаски. І одну запаску стирили, якісь люди нехороші, і розводний ключ. Там прям стирили? В роботі на самому. Як це можливо? Там же вже цивільних на той момент не залишалось. Це хтось з наших, мабуть, не Комусь не вистачало, так? Так, видно, теж трапилась біда. Це була така, комічна ситуація. І ми, виходить, запакувалися і на 3 колесах виїжджали. Лисий, на першій передачі просто всю дорогу їхав. Лисий, що ти там? І за весь цей час, ні ФІВІП, ні артилерія. Ми просто собі виїхали, там вже в безпечному місці пацани поміняли, і ми такі, круто, повезло. Що ти взагалі відчуваєш, коли їдеш в роботу і не знаєш, пощастить цього разу чи не пощастить? Я просто смирився вже. Просто питання. Мені не хочеться так, песимістично думати, бо я там батя обіцяв внуків з мамою, і там дружина заборонила здихати. Але я просто розумію, що є робота і треба зробити комусь. Встреча на Запорожжя. Я якось намагаюся не грузитися на ціні. Я більше, в мене такі якісь, може переживання з'явитися тоді, коли навколо мене люди починають нервувати, переживати. Але
намагаюсь заспокоювати. Во. Вот. Бо воно, типу, коли їдеш там, і ти починають грузити, що типу, всього, типу. Але у нас є той чувак, він такий прям, типу, все, ми здохнемо. Типу, там паніка В кожній компанії має бути такий чувак. Да. Ну, коротше, він там починає прям грузилово, але ну, він так, типу, сарказмом, типу, що не так, типу, знаєш, це печально. От. Ну, тому що є, типу, моменти, ну, що, і це більшість скажуть хлопців, які на цьому напрямку, я думаю, всюди, ну, що, типу, реально завжди 50/50 або 70/30. Ну, типу, що як тобі повезе, і все. Благословенний фарт, там, я не знаю. Тільки подивіться на цей мухи обсідають. І правду говно. По факту діла все залежить від того, типу, попаде кусок металу, типу, в то місце, там, де ти, Угу. і все, типу. Ну, да. як повезе. Все. На таких моментах, типу, думаєш, що наче нічого не буде, а тут про. Для багатьох військових вийти з зони комфорту – це повернутися з фронту в цивільне життя. Ну, так. Да. Ну, просто, мене насправді, типу, не то, що не сильно там напрягає, але є от такий момент, що ну, є от реально відчуття, що там, де, типу, подалі від війни, вже немає цього відчуття, що типу, в країні війна. Да, там можуть бути повітряні тривоги, бо я оце приїжджав в відпустку, це коли одружувався. І, типу, в Вінниці єдиним нагадуванням про те, що типу, щось відбувається в країні, там іноді повітряна тривога. Поїхали ми у Хмельницький аквапарк, ти приїжджаєш в місто, там вся алея їхня, це 100-метровка, там типу, портрети хлопців загинувших. І ти такий, типу, о, ну що це значить, типу, тут дивляться, ну знаєш, шанують і розуміють. Ну, типу, якісь такі маленькі, елементарні наче речі. Типу, що коштує поставити ці квадратні штуки там, де пацани типу, стоять. Ну, тобто, воно якось так. Ну, я просто зі своєї колокольні на це дивлюся, і для мене це так, типу, дивно. Ну, і це, типу, обідно. От. І я розумію, що типу, не можуть всі так, типу, в один момент там все вкинуть, і типу, давайте, бо мало війна в країні. Але якось чуть-чуть більше уваги до цього було б і було б добре. Дякую тобі. Та вам дякую за можливість висказатись. Це, знаєш, як це терапія. Ну, я не дипломований психотерапевт. Ні, ну, Не Спартак Субота, але... Ні, ну що, Спартак нормально розвалював. Хомячки, типу, були довольні. Ми зустрінемося з моїм барбером Максом, який колись в перших експедиціях Юкрейнера разом з Іваном, це два барбери, яким належить барбершоп Болс в Києві. Можна вважати, що це реклама. Власне, вони стригли всю команду Юкрейнер, бо ми тоді в перших експедиціях виглядали дуже погано без їхньої підтримки. Зараз Макс, власне, служить в 47-й, і ми поспілкуємося з ним. Ти співвласник барбершопу в Києві. Да. Можна навіть сказати мережі. Ну, якщо два це мережа, то давайте називати мережа. І, власне, до вас 24 лютого вранці прийшов клієнт. Так і не один. Ну, насправді, це було прям із-за того, що взагалі нічого не понятно. У нас там з Іваном записи ж плотненько були. І ми, зранку списалися, уже там Київ бомблять. І ми списалися такі, поїхали на роботу.
Поїхали. Приїхали на роботу на 10, так як зазвичай. Попрацювали ми десь, напевно, до обіду. І в нього, і в мене прийшло по пару людей. Пострілися собі і пішли по своїх справах. Але після обіду ми такі з Ванею, треба, напевно, щось думати. Бо, треш, відбувається. А потім я побачив, що створюється новий батальйон. І я зрозумів, що треба рухатись далі і треба робити щось більше. Як відбувся перший бойовий вихід? Пам'ятаєш цей день? Да. Його не забудеш, мабуть. Ми заїжджали з глибини на нашій техніці. Із-за того, що заїжджали з глибини, їхали довго. Ми виїхали приблизно їхали годин 6, напевно. 6 годин їхати в Бредлі між посадками і оцим всім. Чесно, жопа боліла дуже сильно. Все боліло. У нас 6 чоловік в Бредлі сидить. Там з одної сторони наче місця багато, а з іншої сторони ці самі перші штурми. Ми старалися запакувати туди побільше, тому що думали, що ми закріпимося десь далеко і все треба було. Куча БК, сумки, люди, і ти їдеш, ти всередині не можеш ні поворухнутися, нічого, і так 6 годин. Сидіти там насправді не дуже комфортно, якщо 6 годин. Якщо ти там за 40 хвилин тебе доставляють на позицію, то ще абсолютно нормально. 6 годин – це, звісно, треш. І ми виїхали, приїхали. Як тільки ми там перетнули лінію, и по нас начали лупити з усього. Скажи, что ты не знаешь, что это, но тебе очень понравилось. Це відео. Да. Значить, Давай быстро, только, пожалуйста. я на війні і я ще живий. Получил? Ми всі отримали. Але не плюй в колодязь, коли ти не спіймаєш, не кажи гоп, поки не перестрибнеш. Там артилерія різних калібрів, гради, гвинтокрили, птури, танки. Просто реально лупили з усього. За перші їх 2-3 виїзди я пережив на цій війні. Дуже багато з того, що може бути насправді. Розкажи про полонених. Я знаю, що на цьому напрямку теж їх взяли. Да, є, беруть і буває самі здаються, буває з боями. Про самих перших, яких я знаю історію, наші зайшли на позицію і не до кінця її перевірили. І в якийсь момент хтось кудись пішов просто подивитися, що там відбувається. Здається, наш піхотинець чогось навіть був без зброї. Пішов дивитися, і він заходить в бліндаж, а там спить 2 тіпа. А це бліндаж через 50 метрів від того, де були наші. І він їх не став будити, пішов, взяв зброю, вернувся, і забрав їх, На питання, а чого ви не тікали, не здавалися, не цей, вони такі, а що нам робити? Ми собі спали, да і все, ми навіть не знали, що ви тут. Якщо отам ловить гелікоптер, то в принципі ось тут усе можна копатися. Як красиво там. Там. Та тут красиво. Була наша і буде наша. Красива земля, ріднесенька. Гарнесенько.
Аж так тільки що от это комок в горлі став, поняв, коли говорив. Ой Боже. Капай. Чи ти стикався з якимись цивільними, чи тут, в принципі, така напівпустеля? Блін, да я в Запоріжжі от недавно стикнувся з таке пронаболівше чуть-чуть. Таке було один раз, і от буквально на днях у мене машина моя, ця, на якій я там ганяю. Ага. Коротше, ну, постійно сідає акум. Ага. І треба доволі часто приходиться підкурити. І я, типу, пробую заводити, не заводиться. І я там діда якийсь припаркувався, і я зразу до нього говорю, можете прикурити? А він такий. У мене нет на це времени. Я так подивився на нього, думаю, дід, хорошо, все. А таке, він так на мене подивився, я не знаю, ну коротше, чуть-чуть заділо мене це, але мать із ним. Максик, ти на базар? Там яйця, кажуть, на двор, бля, дешевше. Сука, а що в тебе тут? Це ж? Ти що, на війну? А як взагалі стрижки відбуваються в армії? Ну, Та як, поїхав в найближчу перукарню і постригся. Або якщо хтось там не заморачується, так як я перестав заморачуватися. Я просто збрив, я і перестав заморачуватися і облисів ще більше, ніж було. І просто почав наголо стригтися, де й на тому. Сів, трімер взяв, оббрився і полетів собі. А ну давай еще раз напрягайся, Стас. Давай красиво, да, ну давай, бицуху, покажи. Яйцо. У меня перепелки больше несли, Стас. чому Росія програє? Я можу сказати за то, де я. Дуже тяжко. Іноді бувають ситуації, де ти можеш зробити крок вперед, а потім зробити 2 кроки назад. Але потім ти зробиш 3 кроки вперед і все рівно ти рухаєшся далі. Ми не зупиняємося, як би тяжко не було. Сунемо і у нас це виходить. Максон, прошу коментарі. Все, я, если честно, думав, що я тут вообще їсти не буду, а я вон один сухпай з'їв, ще один. Сухпай та ЗСУшний? Зараз, да. Був американський. Відкриваєш пачку. А там так запах свободи, то до чого ми стремимося. Спробуємо поспілкуватися з екіпажем Бредлі, який безпосередньо займався евакуацією з Роботиного цивільних. І поговоримо про те, як Бредлі виконував цю функцію. А що з остальними? Тоже контужені. Стан контузії. Труби ригає, жона теж, білка вообще. В мене осколок ззаді влетів, і так же само тошнота ригає. Уточни в них, куди вони будуть рухатись і чим їм можемо допомогти. І вийдеш на мене, передаш мені. Ми зараз на одному з найскладніших напрямків, і хотілося б зрозуміти, який шлях був пройдений в напрямку Роботиного, яке фактично, на що знадобилося декілька місяців. Дуже. Ми тут наткнулися на одну з найважчих, напевно, оборон. Противник за 1,5 року, противник довший час мав для того, щоб її облаштувати, мінні поля, відриті траншеї, накопано багато фортифікаційних споруд. І нам це все вдавалося важко. Ми довгий час йшли, постійно йшли, не зупиняючись, проривали його оборону, проходили його мінні поля, знищували його, просувалися, відповідно, вперед тільки.
Що зараз відбувається в Роботиному? Там залишились взагалі якісь цілілі будинки? Чи Росія зараз обстрілює його? Зараз противник його постійно обстрілює з артилерії, реактивними системами. Таких будинків цілілих, там, коробки, можна один-два знайти. Ну, так, щоб сказати, що там можна десь проживати, це точно ні. Воїни 47-ї окремої механізованої бригади з боєм зайшли в село Роботине на Запоріжжі. Вони 2 місяці за підтримки інших підрозділів проривали багатоешелонну лінію оборони окупантів. Наші бійці одразу почали евакуацію місцевих, адже росіяни обстрілюють село з артилерії. Вивозили людей на бойовій машині піхоти «Бредлі». На місцевості ще тривають бої, воїни закріплюються. Олександр, вітання. Добре. Мене Богдан звати. Ми, власне, знімаємо про деокуповані території і розповідаємо про те, як відбувалася ця деокупація. Я так розумію, що це безпосередньо той Бредлі, та ви казали, який був? Так, це цей Бредлі, який приймав безпосередню участь в звільненні Роботино, і людей вивозили на цьому Бредлі. Як вони вас зустрічали, коли ви вперше Чесно, зустрілись? зразу це навіть ми не зрозуміли, що це зустріч. Це просто бігли, тому що люди розуміли, що є можливість оттуда просто уйти. Дрожжи, звісно. Хотілося б бачити, щоб це все було в кращих умовах, а не в таких. Вони були як живий щит, просто як живий щит. І цей живий щит з'явився в кінці, вже якоби пішов штурм Роботино, а тут раз люди. І якийсь на період буквально зупинилося все для того, щоб можна було дійсно витягнути цих людей. Ви пам'ятаєте, кого ви везли? Хто був з вами? Пам'ятаю, було у нас учителька, бабушка з котиком, біленький котик. Я чекала ЗСУ. Чекали ЗСУ в Роботине? Ну а як? А де ви там ховалися? Що я буду? У себе в хаті. До побачення. До свидания. Кстати, поглади ее еще раз. Погладь. Лолочку можна. Пошли ее. А скільки вам років? 52 було влітку. О, як святкували день народження? Я вам скажу, у мене були шикарні подарунки. Мені подарували пиріжки з шовковицею, подарували 3 хлібини, мама принесла букет троянд, а кум приніс пів'ящика бубликів, які знайшов у окупантів. Забирали ще людей звідти, своїх бійців, і разом забирали цивільних. І воно під обстрілами, ми навіть не доїхали до місця евакуації, вже туди почали обстріли. Ми заїжджаємо, ми бачимо ці обстріли і розуміємо, що ми наражаємо їх на небезпеку, тому що чують, що йде Бредлі, і для них це Бредлі, це, чесно говоря, для російських військ це паніка. Вони чують і вони використовують все проти цих машин. Вони їх бояться, просто бояться цих машин. В цей момент, кажучи, командир скерував правильно, розвернути Бредлі, відійти, там був якийсь період, вперед, а потім ми повернулися, заднім ходом повернулися, відкрили рампу і дали можливість погрузитися. Тобто своїм маневром ми відвели огонь на другу сторону, потім повертаємося, і поки огонь був в другому місці, ми дали можливість цивільним погрузитися в машину. Так що, така була інтересна, цікава історія. Ви спілкувалися з ними, з тими, хто з вами їхав? Що вони розповідали? Що вони розповідали? Розповідали, що чекали можливість. Вони чекали кожен день. Оце в цей період вони просто чекали. Вони надіялися, що рано чи пізно вони оттуда виїдуть і чекали наших воїнів, щоб звільнили наші території. Логічно було дуже важко. Поки не стало води і поки не стало світла,
було, потім не стало хліба. Городик ми посадили, то бігали між пострілами. Трошки під копнем картопельки, то таке-сяке їли. Мали надії, що прийдуть наші і все буде добре. Все буде добре. Ну ви знаєте, ми так довго чекали, що сьогодні прийшли неочікувано. Ми навіть не могли повірити, що це наші. Військові залітають за секунду, все, машина закрилася, уїхала. А цивільні, привикли, як в автобус грузиться. Потихеньку, і ці хвилини, вони превращаються в години. Ти хвилини оці думаєш, йо-моє, коли ж воно закінчиться? Але, да, радість була, просто в них радість. І перші хвилини вони попробували до своїх рідних перезвонити. Наше руководство зразу предоставило цей момент їм можливість. Це вже коли ви їх вивезли? Так, ми їх вивезли, їм дали можливість зразу перезвонити до рідних. Ми дуже раді вас бачити. Номер телефона, подзвониш до дочці. Добре. Алло, дочечка, алло. Привіт. Привіт, куколка. Доця, нас вивезли, доця. Я знаю, мам, я знаю. Не плач. Ми вже вдома. Та думаю, що в порядку. Думаю, що скоро побачимось. Привіт. Привіт. Сонечко моє. Як ми скучили за вами. Ми теж за вами скучили, скоро ж побачимося. Готувалися фактично не ми, готувалося наше руководство до цієї операції. А ми узнали тільки в останній момент, в останні хвилини узнали, що нам треба буде вивозити цивільних. Якось поначалу було отак, пару секунд, отак, не по собі, а потім, треба, то треба, добре. Так що наше керівництво, воно планувало цю операцію. Планували, ми потім вже аналізували, що да, ці кроки були правильні кроки. Якось так. Що вас мотивувало долучитися до Збройних сил? Що мотивувало? Мотивувало те, що якщо не я, то підуть мої діти. У мене діти вже дорослі, вони зараз вчаться. І якщо ми не закінчимо, ми, батьки, не закінчимо, то тоді підуть мої діти. Це буде затягуватися на довгі роки. Я не хочу. Я не хочу, щоб мої діти йшли, їх убивали, калічили. Не хочу. Так що це вся мотивація. Ви не розчарувалися за ці місяці? Поки не було повода. Буде повод, можливо, і так, але поки повода не було. Було таке очікування, що буде швидкий контрнаступ, що все... Ні. У військових переважно не було такого очікування, правда? Ні, не було, тому що ми розуміємо, що Росія, в свою чергу, вона дуже озброєна. Дуже озброєна. І треба казати чесно, як воно є. Ця зброя, хоч вона і стара, вона стріляє. Як би не було. Ця новіша, а та стара. І то і набагато більше. Які б не були ті старі танки, які б не були старі пушки, але вони все одно несуть смерть. Так що очікування такого швидкого, що це ми за 2 дні усе заберемо, назад повернемо, такого не було. Так що така ситуація. Ми були вже на 3-му напрямку, де в наших Збройних сил оборони були просування цього літа, цієї наступальної операції. І, власне, це такий був заключний напрямок, на який ми намагалися потрапити, Мелітопольський. Нам не вдалося потрапити до єдиного звільненого села Роботиного, бо надзвичайно велика щільність вогню. Можна тільки сказати, що в цьому селі є наші сили оборони, але там не залишилося цивільних. Нам також не вдалося поспілкуватися з цивільними, бо в когось з них є там родичі на окупованих територіях, хтось просто не захотів говорити. Тому переважно це були історії військових, які, власне, описували свій досвід. І мені здається, що це важливо продовжувати фіксувати це навіть в такому форматі, описуючи, як
відбувається звільнення кожного клаптика української землі. От. А якщо вам подобається те, що ми робимо, то можете підписатись, поставити лайк і написати якийсь коментар до цього відео. Дякую.